В Межигорі хоч на тачку подивитись. Ну, в Межигорі резиденція Янукович, там вже в нього і Гелендваген, і Мерседеси різні, і гоночні тачки. Ну, я имею в виду остальні Мерседеси, багато Мерседесів ще. І Ауді в нього. Я ж не тільки раді тачок. Ну, просто інтересно побувати. Поняв, бачу, у чувака, короче, авка, де він сидить в тій, в тачці Бехи, поняв? Йому дівчинка цей. І йому дівчинка взяла, написала, типу, яка тачка, підвезеш? Типа, раз. Ну, що б ти сказав? Ахага, ну, звісно. Ну, це б ти так написав, стопудовий я б, так само і Андрій. А цей пише, куди іменно? Тоже думаю, чё бы нет. Чувак від престижа продає 4 крышки, тільки чорну собі оставив. А що, вівторок в 11 школу? Ну, здрасте, помніш, казали, що цей вівторок товаришський матч проти цього? Женится ли Макеев в июле? Вернется ли Костров на лед? И Марина добится прощения Егора. Тебя волнуют эти вопросы? Значит, ты знаешь о молодежке все. Хочешь знать еще больше? Смотри второй сезон сериала сразу на двух экранах. Скачай мобильное приложение «Молодежка. Второй экран» и запусти его до или во время эфира. Приложение синхронизируется с серией по звуку. Технология второго экрана позволит тебе быть немножко зрителем. Что ты кажешь? О. Маргоша, привет! Маргоша! Привет! Це я! Це я! А ты кто? Да! Маргош, це я, Діма. Спасибо за відкритку велике. Дуже класно. Троня, тобі скинув один відос? Да. Подивись його, пожалуйста. Я знаю, що ти в футболі не сильно розбираєшся. Ну це ти по-любому ціниш.